Дуже радий бути сьогодні з вами. Насправді, знаєте, давно хотів відвідати, бо трошки поділюсь, розкажу. Знаєте, є така у пастирів, у багатьох служителів така заїжджена фраза, коли вони приїжджають в якусь церкву, ну, де є якісь стосунки. Багато хто каже, що я відчуваю себе як вдома. І зазвичай, знаєте, що вони думають при цьому? Що, ну, чому ми відчуваємо себе як вдома в іншому місці? Тому що є друзі. Про те, що вже говорив пастор Андрій, є спілкування, є якийсь зв'язок. І ми, коли приходимо, приїжджаємо, то ми розуміємо, що о, є знайомі, з якими ми давно не бачились, просто радісно бачити і так далі. Звісно, якщо ми говоримо про церкву, то є такий фактор, як присутність Духа Святого. Амінь. Коли ти приходиш, приїжджаєш, можливо, навіть там раз в рік, раз півроку, раз або взагалі в перший раз просто в якусь церкву, ну, не в не твою церкву, да? Але там той самий Дух Святий, там те саме прославлення, там та сама Божа атмосфера, і ти наче в новому місці, але ти розумієш, що а все те саме. Але знаєте, що цікаво, от стосовно вашої церкви, вже от в цьому місці, що тут я себе відчуваю як вдома, тому що ваша сама будівля, вона дуже-дуже-дуже схожа на нашу помісну церкву в Миколаєві, там, де ми збираємось. Я так, знаєте, жартую, навіть я приїхав не сам, з собою взяв пару друзів теж з церкви, і я кажу, прикиньте, вони робили свою церкву по нашому, коротше, шаблону. Ну, це такий напівжарт, але в цьому щось є, так і є, да. От, тому я насправді себе відчуваю як вдома. Знаєте, у нас такий самий балкон, у нас плюс-мінус така сама площа, така сама розсадка. Для мене це, знаєте, як щось таке рідне. Передаю вам велике вітання від нашої церкви, від нашої команди. Я знаю, що багато хто з вас, ви знаєте деяких служителів, лідерів, пасторів з нашої церкви, то вам велике, щире, тепле вітання від нашої церкви «Перемога» в місті Миколаєві, від нашого міста, від дружини моєї особистої, пасторами, всім, хто знає нас. От. Я знаю, що є люди в церкві, які б також хотіли просто привітати вас, заїхати в гості, але, ну, є певні обставини, із-за яких дехто не їздить, скажімо так, дуже м'яко. От. Але я вірю, що прийде час, коли і ви зможете десь до нас, і ми до вас, і так далі. Тому велике вітання від нашої церкви, від нашої команди. І що ще хотів сказати? Я вас вітаю. Знаєте, я вперше в цьому залі після завершення. Я був декілька разів в процесі. Я слідкував, пастор Андрій мені постійно скидував відео, фото, процесів якихось змін. І кожного разу, знаєте, для мене це дуже таке свідчення. Я зараз трошки себе похвалю, але я хотів би, щоб ви зрозуміли, про що я. Хорошого серця. Коли ти радієш за інших людей, навіть тоді, коли в тебе самого цього немає. Знаєте, що більшість людей, ну, на жаль, ну, особливо в нашій культурі, давайте визнавати факти, як вони є. Коли ти комусь кажеш, що ти купив нову машину, більшість людей може тобі так, а, клас, але піде і скаже, отже ж, откуда, як, чому він, чому не в мене? Коли хтось розказує, що йому там дали підвищення на роботі, да, підвищили зарплату в два рази, там, просто якусь позицію дали, ми можемо так, вітаю, да, а потім піти і сказати, та що ж таке, ну чого ж так, що за несправедливість, несправедливість в цьому світі. І знаєте, на жаль, ну, вимушено так говорити, але по факту це так і є. На жаль, і в церквах інколи так буває, коли, знаєте, ми ділимося якимись благословеннями, ми ділимося якимись досягненнями, перемогами, здобутками, і ми очікуємо, знаєте, ну як, що це буде радість, що це буде... я думав, це мій телефон просто, дуже так думав, я наче на беззвучний поставив. І ми ділимося, очікуємо, що буде радість, буде, знаєте, таке якби підбадьорення, і часто це все навпаки. Люди можуть в обличчя тобі посміхатися, говорити, да, слава Богу, класно, але в серці часто буває інший настрій. Я вдячний Богу, що це не про наші стосунки, не про наші взаємовідносини. Я дійсно радію за вас, я просто, знаєте, в хорошому такому захваті від результату вашої спільної роботи. Я знаю, що ви як церква багато працювали над цим, довго йшли до цього, жертвували, молилися. І я сподіваюся, що ви цінуєте те, що маєте. Я точно знаю, ми там трошки поспілкувалися з пастором Валентіною, що вона каже, то стільки всього робити. Понятно, що дуже багато всього робити, знаєте, і це ще в процеси, але я дуже сподіваюся, що ви цінуєте те, що маєте, тому що це неймовірне Боже благословіння. І я вітаю вас з цим здобутком, з тим, що ви нарешті маєте своє, не орендоване, що ви можете тут розвиватися, покращувати. Знаючи вашого пастора, я вірю, що це буде постійний процес, постійні якісь такі покращення, але це класно. Тому я вас вітаю. І по-доброму, по-хорошому, ну, це, знаєте, кажу, що нема такої, але...
я не знаю, як це правильно сформулювати. Коротше, я вам по-хорошому заздрю, але не в форматі, що, знаєте, заздрість, а в форматі того, що ми теж, ми там йдемо в такому процесі, і я вірю, що Бог теж свій час благословить і нас, і вас, і інші церкви. І нехай так і буде в ім'я Ісуса Христа. Окей, також я вітаю вас сьогодні з Днем Подяки. Я сьогодні буду ділитись коротким словом. Пастор Андрій мені дав таке обмеження, сказав 20-25 хвилин. Знаєте, як я знаю, що я вкладусь в цей час? Зазвичай, я коли готую проповідь в церкві, я проповідую від 50 до години, інколи навіть година 10. І в мене от на планшеті, це ця моя конспект проповіді, займає зазвичай 4-5 сторінок. Ну, в форматі планшету. Сьогодні це буде одна сторінка, тому я впевнений, що я вкладусь в цих 20 хвилин. І я хочу залишити, знаєте, порозмірковувати з вами на такі прості речі, але дуже важливі. Сьогодні вже декілька разів звучали подібні думки, і я завжди ловлю себе на тому, що, о, клас, Дух Святий, значить, буде рухати в цьому. Коли я чую якісь підтвердження, лідер поклоніння сьогодні, коли співала, я просто, на жаль, не знаю імені, вибачте, Люда, да? Вона декілька таких думок озвучувала, і думаю, о, це те, що є в конспекті, клас, це те, що, про що я хочу поговорити. Пастор Андрій, коли виходив, він просто, знаєте, ділився, і він теж говорив певні речі, які я такі думаю, о, і це є, класно. Тому я думаю, що це сьогодні буде актуально для всіх нас. І я хочу почати з місця писання, їх всього буде сьогодні два. Перше з них – це перше послання до Тимофію, 6 розділ, 6 по 10 вірші. Ми зачитаємо весь уривок, але в цілому будемо фокусуватись на одному вірші з цього уривку. Звісно, служіння Богові і насправді є великим багатством, але тільки, коли воно приносить задоволення людині від того, що вона вже має. То, знаєте, ми будемо читати швидко, але потім ми повернемось до якихось основних моментів. Бо ми нічого не принесли в цей світ, і то зрозуміли, що нічого не заберемо з собою. Маючи що поїсти і що вбратися, будемо щасливими з цього. Хто хоче збагатитися, потрапляє у пастку спокуси і безліч безглуздих та шкідливих бажань, які штовхають людей на лиха і загибель. Бо любов до грошей – корінь усякого зла. Деякі люди своєму потягу до них відійшли від справжньої віри і завдали собі багато горю і болю. Для мене День Подяки – це таке позитивне свято, позитивний день, тому я б сьогодні не хотів би фокусуватися на другій частині. Ми його знаємо, що корінь там всіх зол – це любов до грошей, до чого вони призводять. Сьогодні ми про це не будемо говорити. Але я б хотів би сфокусуватися якраз на першій частині, по суті, на першому вірші. Звісно, служіння Богові і насправді великим багатством. Якщо ви служитель церкви, якщо ви лідер церкви, пастор церкви, якщо ви людина, яка включена в життя церкви, не просто, знаєте, від неділі до неділі, а трошки більше, я дуже сподіваюся, я хочу сьогодні сказати вам, що це цінність. Біблія тут каже, апостол Павло тут каже Тимофію, да, Тимофію, що це неймовірна цінність, це багатство, це те, що Бог тобі довіряє, це те, що Він розраховує на тебе. Не просто, знаєте, Він тебе нагружає якоюсь роботою. Мені дуже подобається думка, я часто її кажу собі і своїй команді, Бог розраховує на тебе. Йому потрібен ти, йому потрібна ти, йому потрібні твої руки, ноги, твої вуста, твої дари і таланти, твоє серце, твій час, твої здібності. Він на них розраховує. Часто, знаєте, ми кажемо, коли ми проповідуємо Євангеліє, ми кажемо людям, тобі потрібен Ісус. І це правда. Ми кажемо, тобі потрібен Бог, щоб Бог змінив твоє життя, щоб Бог тебе доторкнувся, щоб Бог щось зміг зробити. Але як часто ми думаємо про те, що ми потрібні Богу? Хто думає про це, що ти прокидаєшся зранку, ти такий, Господь, я тобі потрібен сьогодні. На що ти розраховуєш? Де ти мене бачиш? Куди я повинен піти? Що я повинен зробити? В чому ти на мене сьогодні розраховуєш? Найчастіше ми думаємо про те, що нам потрібен Бог. Бог, ти потрібен мені на роботі, ти потрібен мені в сім'ї, ти потрібен мені в учобі, навчанні, в університеті, в коледжі, ти потрібен мені в метро, ти потрібен мені, коли лунає повітряна тривога, ти потрібен мені, коли мені погано, коли я самий, коли мені, не знаю, там, хворію і так далі, і так далі. Але як часто ми кажемо Богу, що Господь, а де я тобі потрібен? Апостол Павло тут каже дуже цінні речі. Він каже, що це є велике багатство. Просто розуміти, що служіння Богу, далі він пише, але тільки тоді, коли воно приносить задоволення. І це теж, знаєте, така думка дуже серйозна. Останнім часом я про це багато, ми спілкуємось, ну, так, з нашою молоддю, у нас достатньо багато молоді в церкві, і проходимо певні періоди, і от ми, знаєте, вперлися в те, я буду ділитися, знаєте, якимись такими, ну,
реаліями нашого життя, коли люди служать, коли люди щось роблять, вони віддають, вони наче виконують якусь функцію, роботу, але, на жаль, не отримують від цього задоволення. Знаєте, до чого це призводить? До вигорання, до втоми, до таких якихось процесів неправильних. І апостол Павло тут каже, що служіння приносить благословіння, воно приносить багато чого хорошого лише тоді, коли воно приносить задоволення. Я от сьогодні хотів трошки поговорити про задоволення, знову ж таки в контексті подяки. Хто з вас хоче мати щасливе життя? Таке дуже просте, банальне питання. Я знаю нас, як українців, культуру нашу. Ми ніколи не піднімаємо руки, як пастор Андрій сьогодні говорив. Дуже-дуже рідко, це виключення. Зазвичай, коли ти задаєш навіть банальні питання, да, там, хто хоче бути щасливим? Ну, банальне питання. Хто хоче бути здоровим? Ну, всі хочуть. Хто хоче там ще щось? Ну, такі, ну, понятно, що це всі хочуть. Що ти питаєш? Але, знаєте, інколи можна так. Ну, да, я хочу. Я пам'ятаю, це теж не по темі, але колись одна з людей, яка має на мене впевнений, мала на мене певний такий хороший духовний вплив. Я його вважав певний період життя своїм наставником. Це теж пов'язано зі служінням. Ми якось збиралися інколи там групою молодіжних там лідерів, пасторів, служителів. Знаєте, ну і ми там навчалися, про щось говорили, і він так бувало робив такі речі там. Хто хоче 500 гривень? Ну і всі, знаєте, зазвичай такі, ну, да, прикольно було б. І дуже рідко, коли хтось один такий, я хочу, він такий, на. Там, іди собі після нашої зустрічі купи там щось там морозиве, кави якоїсь там, не знаю, там шаурму, що завгодно. Знаєте, інколи отак от просто перевіряти нашу реакцію. Мені здається, інколи Ісус так робить. Він приходить, да, і каже, а хто хоче сьогодні благословіння? Понятно, що ми всі хочемо, але дуже рідко хтось може отак от встати і сказати, да, як Закхей, вилізти на дерево і сказати, я хочу. Або як якісь люди, які там доторкалися до нього через толпу. Так от, інколи треба, знаєте, десь переходити свої внутрішні моменти і просто, знаєте, от, я хочу, да. Да, це про мене, я хочу бути щасливим. Хто хоче бути щасливим? Я хочу бути щасливим. Знаєте ви, з чого складається щастя? Я сьогодні буду ділитися з вами двома формулами, дуже такими практичними, конкретними, математичними, тобто не просто якимись там словами, а формулами, якими ми можемо використовувати майже кожного дня. У щастя є формула, воно з чогось складається. Щастя – це не просто там, філософська якась там, або психологічна якийсь там термін, який просто існує, і все. У нього є складові у щастя. І щастя складається з трьох складових. Перше – це насолода. Друге – це вдоволеність. Довго шукав, от, як це можна українською це слово сказати. В російській мові воно звучить як, от, хотів би швидко сказати і забув, ну, задоволення, вдоволеність, а в російській версії це би слово звучало удовлетворення. Тобто насолода, вдоволеність плюс сенс. Мається на увазі, зараз ми трошки при цьому пройдемося. Дуже швидко, дуже так, знаєте, не буду сьогодні там зупинятися на кожному з них. Три елементи, з яких складається щастя. Насолода, вдоволеність і сенс. Насолода, що це таке? Це стан, який виникає внаслідок приємних вражень або взаємодії з певними стимулами. Я знаю вашого пастора дуже добре, і я знаю, що оце якраз він вам про це може розказати набагато ширше і більше, ніж я. Про дофамін, про якісь такі речі, про якісь такі штуки всі. Тому, якщо вам буде цікаво більше дізнатися про як, що це таке насолода, як жити таким життям, то я думаю, що він вам розкаже точно набагато ширше, ніж я. Але в цілому, якщо коротко, то це той стан, який ми можемо мати кожного дня. Ми говорили про те, що тільки що сказав, що цей стан виникає внаслідок або приємних вражень. Де ми можемо брати сьогодні приємні враження? Точно не в телеграм-каналах, не в новинах, не в якихось таких, знаєте, там ми беремо інше. Іншу взагалі емоцію і інші взагалі переживання. Приємні враження ми можемо мати в спілкуванні з друзями, в церкві, на молитві, після молитви, в час поклоніння, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми наповнюємося ним, коли ми спілкуємося один з одним, або взаємодії з певними стимулами. Тут трошки може складніше для розуміння, але в цілому теж все дуже просто. Коли ти отримуєш насолоду? Коли ти їш смачну їжу? Коли ти вдягаєш зручний одяг? Коли ти знаходишся в місці, де ти знаєш, що тебе люблять, тебе приймають, це все воно викликає насолоду. Другий компонент – вдоволеність. От про вдоволеність ми сьогодні поговоримо трошки ширше, тому що це є
ключовим от моментом, про який я, в принципі, хотів би сьогодні порозмислювати і поговорити. Вдоволеність – це радість від того, що ти отримав за те, що боровся і чого прагнув. Хто з вас вдоволений тим, що ви сидите сьогодні в цьому залі? Це хороше відчуття. Якщо ти прагнув цього, якщо ти, знаєш, жертвував для цього, якщо ти йшов до цього, це, знаєш, певний виклик для кожного, я так думаю, для кожного з вас, як для церкви. І от ви в це входите. Ось воно, знаєте, ось вони ці ключі, ось вони тут. І це класне відчуття цієї вдоволеності, задоволення, оцього, знаєте, от, моменту, коли ти прагнув, ти боровся, ти жертвував, і от ти в це війшов. Там нова квартира, новий будинок, нова машина, народжена дитина. Знаєте, оці перші емоції, відчуття, коли ти хотів, мріяв, молився, дружина виношувала, всі оці процеси. Ну, зазвичай це не приходить в перші там тижні, навіть перші дні, тим паче всі кажуть, о, та навіть взяв дитину. В перші дні, в перші години це стрес, це паніка, це куча, знаєте, обставин, там зазвичай буває, ну, там, всяких там лікарських моментів. Але воно тебе наздоганяє вже, можливо, там, ну, по-різному. Когось в тиждень, когось в місяць, когось там через пару місяців. Знаєте, у мене так було. У мене двоє маленьких дітей, сину нашому 4, а донечці буде от скоро 2. І воно в мене наздоганяло, от десь там через півроку, знаєте, усвідомлення того, що ти вже коли граєшся, коли щось там прийшов, і раптом, знаєте, отак от там вже півроку батько, наприклад, або там вже там 2,5 роки, і раптом, знаєте, так ти такий, у мене друга дитина. Вау, це так класно, в мене є ще одна дитина. І тобто воно десь наздоганяє. І це теж, знаєте, відчуття вдоволеності. І третій компонент, ми говорили про сенс, тобто сутність, значення і зміст. Якщо ми говоримо про християнське життя, то це дуже важливо. Не просто, знаєте, насолоджуватись, не просто відчувати якісь емоції, переживання, що, знаєте, досягати, а мати в цьому сенс. І це глибока тема, її можна, знаєте, копати. Це Боже покликання, це Боже призначення, це те, що Бог очікує від нас, це те, що ми можемо і маємо робити в якомусь такому глобальному аспекті. Але знову ж таки, сьогодні я так дуже швидко буду про цьому. Але я думаю, що, знаєте, про це можна поспілкуватися. Якщо у вас є групи спілкування, домашні групи, якщо ви десь збираєтеся, думаю, що це можна, знаєте, десь глибше копнути трошки. І друге місце послання, на якому я хотів також сьогодні зосередитись, це перше послання до Солунян, 5 розділ, 16-18 вірші. Місце, яке ми прекрасно знаємо, яке ми дуже часто цитуємо, але яке трошки складновато для розуміння і взагалі складновато для життя. Воно, знаєте, інколи звучить до нас просто як хороша, класна теорія. Будьте завжди радісні. Ну, хто не чув цього вірша? Ну, ми всі його знаємо, ми всі його чули, ми всі його проголошуємо. Небагато людей дійсно живуть цим місцем, розуміють його, знають його, але воно, знаєте, от у нас воно завжди так от на фоні. У когось, може, є на холодильнику там наклейка, там будьте радісні, календарики якісь там в коридорі. Дуже часто є такі речі. І апостол Павло продовжує, каже, постійно моліться, дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. І от тут взагалі все погано. При всіх обставинах дякуйте Богові. Я знаю, що ця тема, вона вже розмучена, розкрита і так далі, і так далі. Я сьогодні не претендую на те, що я скажу прям щось таке нове. Я думаю, що кожен з вас, ви розмишляли на цю тему. Я впевнений, що Бог вам відкривав щось. І особливо в контексті всіх цих вже 3 років повномасштабної війни і, звісно, багато років вже воєнного всього цього конфлікту. Дякуйте Богові при всіх обставинах. Дуже складна тема, погодьтеся. От хотілося б, напевно, про це не говорити. Хотілося б говорити якраз про досягнення, про якісь там класні речі, про якісь такі поверхневі штуки. Але апостол Павло тут каже дуже просто, конкретно і чітко. Дякуйте Богові при всіх обставинах. Як бути вдячним Богу завжди? Ось це от ключове питання, яке б я сьогодні хотів задати і собі, і вам. І коли я кажу завжди, я маю на увазі завжди. Коли в тебе все класно, питань нема. Коли в тебе хворіє дитина, коли в тебе трагедія в сім'ї,
коли, я не знаю, можливо, там шахет прилетів за 100 метрів від тебе, і в тебе вікна, двері, все повиносило, повибивало. Коли в тебе, можливо, родичі, рідні твої, близькі проходять важкі обставини. Коли, можливо, тебе звільнило з роботи, і ти не знаєш, на що жити, як далі бути. І коли таких може бути багато, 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 багато. І ми інколи думаємо, що апостол Павло пише тут, що будьте вдячні Богові тоді, коли він вас благословляє. А от такі моменти, як я говорив, ну, можна зробити виключення. Але ви знаєте, що він не робить виключень? Тут немає або-або, але або якихось умов. Він каже спеціально, дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме таке, так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Тобто не просто він каже, що дякуйте Богові в усіх обставинах, ну, бо так буде добре для вас, а так буде класно, і так ви можете отримати якісь там благословіння. Деякі люди так говорять, я маю на увазі вчать так. Апостол Павло тут каже, бо Господь хоче, щоб ви так жили. Тобто він не каже, що це може бути для вас приємним додатковим бонусом в вашому християнському житті, якщо ви навчитеся жити вдячним життям. Він каже, це умова, яку Господь ставить перед нами. І знаєш, що сучасні християни, вони такі дуже освічені, і вони знають, що ну не можна говорити, що ми щось винні. Знаєте, вся ця така тема, що потрібно говорити, що ми можемо, але ти не можеш говорити, що ти повинен. Мені подобається, що апостол Павло, він каже, та ми повинні жити таким життям, щоб бути вдячними Господу, тому що в цьому є воля Ісуса Христа для нас. І отже, як бути вдячним завжди? Припинити думати, що відчуття вдоволеності прийде, коли ви матимете більше. Для мене, знаєте, коли я думаю на цю тему, основна пастка якраз в тому, що ми самі себе налаштовуємо так, що ми будемо вдячними, коли ми щось отримаємо. Коли Бог мені відповість на мою молитву, я скажу йому дякую. Коли я досягну того, чого я прагну, я буду вдячний. Коли в мене щось з'явиться, що мені потрібно, я буду вдячним. І це зовсім неправильна парадигма, бо Біблія вчить нас, що відчуття вдоволеності, задоволення, оцього удовлетворення, як я казав, воно повинно бути незалежно від того, коли і що ми будемо мати. Я вже говорив одну формулу, що таке щастя. Насолода плюс доволеність плюс сенс. І хочу зараз поділитися ще одною формулою. Відчуття вдоволеності, тобто задоволення, удовлетворення, тобто цього відчуття, коли ми по-чесному, по-справжньому можемо бути вдячними Богу. Оце от відчуття, оце от внутрішній наш стан. Це те, що ми маємо. Зараз буде дуже практично. Те, що ти маєш, поділене на те, що ти хочеш. Для мене самого нещодавно це стало дуже таким класним откровенням. Як бути вдоволеним? Те, що ти маєш, поділити на те, що ти хочеш. І дивіться, дуже простий тест, як перевірити, чи ти відповідаєш у цьому от віршу, там, де апостол Павло каже, що в цьому воля Божа. Як перевірити, чи ти в цьому живеш, чи ні? Якщо результат більше одиниці, значить ти на хорошому шляху. Розумієте, про що я кажу? Давайте переведемо це в якісь цифри. Уявімо, що там трошки повернемось в школу. Те, що ти маєш зараз, це X. І мені дуже сподобалося, знову ж таки, я ніколи чогось, ну не те, що я ніколи про це не думав, але сьогодні я прямо отримав щось таке особливе, коли знову ж таки Людмила, да, вона просто почала дякувати Богові в молитві, да, але не просто за якісь такі речі, типу, ну, стандартні, а за те, що, наприклад, да, там, умовно, якщо в тебе вдома брудні вікна, значить в тебе є ну, будинок. І я такий, вау. Ну, я вам скажу чесно, я ніколи не думав з цієї сторони. Знаєте, в такі от речі, це дуже було для мене таким, ого, класно, супер, дякую тобі, Господь. І те, що ти маєш, це X. Мені здається, що нам інколи треба просто сідати один на один, з Богом, з самим собою, і інколи складати такі чек-лісти, що я маю. Для чого? Для того, щоб усвідомити, а насправді, що в мене є. Просто брати листочок А4, або ватман, або, не знаю, там, обої рулон, у когось по-різному. Комусь достатньо буде стікера такого, знаєте, серветки. Навіть серветки буде багато.
Бо є люди, які думають, що в них нічого немає. А комусь треба буде такі обоїну розсилати і на ньому писати. І просто інколи писати. Можливо, раз півроку робити собі такі, знаєте, просто от там одна година, там півгодинки, коли я сідаю і думаю, що в мене є. І я думаю, що тут можна про все писати. Починаючи від того, що в мене є Господь, в мене є Ісус, в мене є Дух Святий, в мене є Його Слово, в мене є Його присутність. Знаєте, просто от розписувати це все. Потім, можливо, переходити до інших сфер. В мене є дружина, діти, сім'я, друзі, те, про що пастор Андрій говорив. В мене є церква, в мене є робота, в мене є школа, університет, навчання, в мене є кросівки, в мене є машина, в мене є, я не знаю, там гітара і телефон, і поїхали, поїхали, поїхали. І розписувати, що у нас є. А потім взяти інший листочок і уявімо, що це Y. Перше – це X, те, що ми маємо, а от те, що ми хочемо мати, це Y. І писати теж, що я хочу сьогодні мати, що мені потрібно. Комусь, знаєте, просто будуть якісь базові речі, банальні речі. Хтось напише, хочу собі черговий iPhone, хочу собі новий комп'ютер, хочу собі нову машину. А у когось ці потреби можуть бути більш серйозними. Хтось може написати, мені потрібні ліки, щоб я не помер, ну, там, підтримував своє здоров'я, там ще щось, якісь серйозні речі, моїй дитині потрібна освіта. Тобто це потреби. І вони у нас можуть бути, знаєте, під таким от означенням Y. І коли ми порівняємо цих два списки і умовно порахуємо, скільки, за що ми вдячні Богові, уявімо собі, що ця цифра там 38 або там 380. Ну, ми ж християни, да, ми ж вдячні, ми вміємо бути вдячними, у нас багато буде подяк. Нехай буде 380. І потреби. Ну, наприклад, візьмемо, що їх там 200. У кого є калькулятор під рукою? Можна швидко порахувати. 380 поділити на 200. 1,1? 1,9. Я думаю, це чудовий результат. Тобто це означає, що ваші подяки переважають ваші потреби на 1,9. І це говорить про те, що ви якраз живете вдоволеним життям. Звучить дуже просто, але знаєте, що найчастіше? На жаль, навіть у християн відбувається так, що не відкладати калькулятори, що у нас подяк, наприклад, 120, напиши 120, а потреб 417. І результат виходить 0,28. І я думаю, що це такі середні християни. А є християни, які, знаєте, вдячні за одну-дві речі, але потреб у них мільйон може бути. Або там, ну, і цей результат може бути 0,0,0,0,0 і там якесь число. І про що це все говорить? Такі, знаєте, дуже прості речі, але вони такі, знаєте, насправді духовні, тому що вдоволеність – це те, що ми маємо, поділено на те, що ми хочемо мати. І ми маємо працювати над тим в нашому житті, щоб результат цього дробу, цього ділення був більше одиниці все життя. Тобто жити з життям вдячності, жити з життям розуміння, що я маю, чим Бог мене благословляє. Звісно, у нас завжди будуть потреби, ну без цього нікуди. Але оця пропорція, вона повинна бути більше, ніж одиниця. І коли ми цінуємо те, що ми маємо вже, ми накопичимо певний ресурс. Оцю от X, його стає все більше і більше і більше. Ми його накопичимо, ми його, знаєте, десь зберігаємо в нашому серці, в нашому якомусь такому от, ну, фізичному навіть там прояві і так далі. І я дуже хотів би, щоб ця основна думка, вона сьогодні залишилась у вас. Вдоволеність – це те, що я маю поділити на те, що я хочу. І якщо ми будемо це практикувати в нашому житті, повернемось до першої формули. Насолода плюс вдоволеність плюс сенс дорівнює щастя. Ми будемо щасливими людьми. І це щастя, як ми і читали, воно не буде залежати від обставин. Звісно, є важкі ситуації, коли ми пригнічені. Це нормально. Але в цілому, знаєте, ти можеш вийти через, ти можеш пройти це, вистояти в цьому і повернутися в свій нормальний, звичний стан. Який у вас нормальний, звичний стан? Якщо ви скажете сьогодні, що це щастя, я вас вітаю. Я разом з вами. Це не означає, що ми 24/7, 7 днів на тиждень, 365 днів в року, ми прям щасливі, натхнені, у нас все добре, все класно. Ні. Але це означає, що в принципі, в цілому, в більшості з часу, який ми проживаємо, ми щасливі. Ми вдячні Богу, ми щасливі, ми вдоволені. І це не залежить від того, що у нас є або чого у нас нема.
насолода, плюс задоволеність, плюс сенс. Розуміння призначення і покликання, змісту твого життя, навіщо ти живеш, що ти робиш в цьому житті. Розуміння того, що те, за що тобі є подякувати більше, ніж те, що тобі потрібно, і вміння просто насолоджуватись якимись простими речами, звичайною чистою водою, або гарячим чаєм, навіть обліпіховим, наскільки я розумію. Прості речі, але тими можна насолоджувати. Знаєте, не сказати, що чого тут коли нема. Що ж так от не подумали? А насолоджуватися, є водичка, є чай, є теплий зал, є світло. У нас, я приїхав в Київ, ми були на конференції, ще будемо пару днів, і ми приїхали в середу ввечері, і якраз от в середу вночі був оцей потужний обстріл. І я тут в Києві, там на конференції, знаєте, друзі, якісь спілкування, я щось отримав, а моя дружина з дітьми двоє суток була, тільки вчора пізно ввечері дали світло, без світла. І знаєте, це от таке відчуття, що та що ж таке? Ти тут, знаєш, ну, якби все добре, хороший зал, там конференція, а вона там без світла, а у нас квартира така, що все на електриці, навіть плита. І навіть просто, щоб дітям ну, нагріти їжу, це ну, виклик. Тобто це прям ціла історія. І от такі, знаєте, ми живемо в такому подвійному постійно житті. Але при цьому давайте будемо людьми, які будуть цінувати те, що маємо. Сьогодні світить світло – класно, є електрика – класно, теплий зал – класно. Бо сьогодні у когось цього немає. Ви сьогодні тут, як вже говорилося не раз, ви сюди прийшли, приїхали, значить є на чому прийти, на чому приїхати. Ну я не думаю, що ми живемо в такому житті, коли ми прям голодуємо, нам нема що одягнути. Інколи базові речі нам треба просто цінувати їх і розуміти, що навіть в цьому ми можемо бути вдячними. Але якщо копнути глибше, ми маємо набагато більше. Ми маємо підтримку тут, ми маємо... Я думаю, що ви любите вашого пастора, у вас хороший пастор, у вас класна команда, у вас класна церква, у вас, знаєте, багато чого є, що ви можете цінувати. У вас є робота, у вас є сім'ї, діти, дружини, багато чого. Тому я би хотів помолитися за це. За це розуміння сьогодні, що наші вдячності повинні перевершувати наші потреби. І чим більше вони будуть перевершувати, тим більш щасливішими ми будемо. То якщо ми хочемо бути щасливими, давайте жити життям вдячності, давайте жити життям розуміння, наскільки Бог нас благословляє, наскільки Він щедрий, наскільки Він люблячий. Просто колекціонувати ці моменти, не просто відноситись до них як до чогось такого, що ну так це так і повинно бути. Ні, так не повинно бути. Так не повинно бути. Якщо в тебе щось є, якщо Бог тебе чимось нагородив, благословив, це Його дар, це Його благодать, це Його щедрість, це Його любов. І, можливо, треба просто змінити навіть оцю думку, що так мені всі повинні. І Бог мені повинен, і люди мені повинні, і пастор мені повинен, і церква мені повинна. Ну, це ж просто, якби, само собою розуміючися. А насправді ні. То я запрошую до молитви. Давайте будемо дякувати Господові. Я хочу, щоб ми піднімемось на ноги. Боже, сидячи, напевно, але давайте, я думаю, піднімемось в Божій присутності. І я хочу, щоб ми зараз, знаєте, всі, можливо, закрили очі і просто от 30 секунд, 20 секунд подумали над тим, дійсно, в своєму розумі, почали складати оцей от лист. Лист наших подяк. За що ми сьогодні вдячні? Знаєш, не просто ось сьогодні скажи, Господь, я дякую тобі за все. Ні. Не за все, конкретно. Я розумію, що це важко зараз буде перелічувати там десятки і сотні речей, але, можливо, Дух Святий тобі відкриє щось таке, знаєш, от особливо. За що ти сьогодні вдячний? Подумай сьогодні, що оцьому от X, скільки там всього є? І почни просто дякувати за це. Господь, ми дякуємо тобі за той час, який ми живемо. Господь, ми дякуємо тобі, Бог, за ту церкву, де ми знаходимось. Я дякую тобі, Господь, за люблячих пасторів, Господь, за наставників в нашому житті, за тих лідерів, які піклуються про нас, моляться, підтримують нас. Я дякую тобі за тих друзів, які є навколо, Господь. Я дякую тобі за те, що завжди є люди, яким я можу подзвонити, яким я можу написати, з якими я можу поділитися не тільки своїми проблемами, а й своїми якимись класними емоціями, скинути якісь фотографії, досягнення. Я дякую тобі за тих людей, які підтримують мене. Я дякую тобі за мою сім'ю, Господь. За мою дружину, за моїх дітей, за моїх батьків, за моїх братів, Господь. Я дякую тобі за тих, хто оточує мене, Бог. Господь, я дякую тобі за гроші, які в мене є.
Звісно, мені б хотілося, можливо, мати більше, але я знаю, що сьогодні я ні в чому не маю ніякої потреби. І я дякую тобі за це. Я дякую тобі за те, що в мене є де жити. І навіть якщо це орендована квартира, але ти благословив, і вона в мене є, Господь. Я дякую тобі за те, що в мене є машина, наприклад. Я дійсно ціную це, я розумію, що це дар від тебе і благословіння. Я дякую тобі за те, що у нас є можливість їздити на метро, на маршрутках, просто, а не на пішки ходити, Господь. Я дякую тобі за одяг, за їжу. І дійсно за смачну їжу. Бо я не їм просто якусь там крупу кожного дня. Ти благословляєш більше, Господь. Я дякую тобі за те, що ти турбуєшся, піклуєшся про моє здоров'я. І я не є ідеально здоровою людиною, але я тут, і я відчуваю себе добре. Я дякую тобі за це, Господь. Боже, я дякую тобі за те, що ти можеш використовувати мене, бо для мене це цінність. Я дякую тобі за дари і таланти, які ти мені даєш. За час, за сили, за ресурси і можливості. Я дякую тобі за те, що ти можеш використовувати мене для свого Царства Небесного. Я знаю, який я є. І в мені так багато чого треба змінювати. Я себе вважаю часто недостойним, але ти називаєш мене достойним. І ти використовуєш мене. Я дякую тобі за це. Господь, я дякую тобі за нашу країну, яка переживає, можливо, жахливі часи, але вона в нас є. І ми цінуємо її. Я дякую тобі за цю землю, на якій ми живемо. Я дякую тобі за наш народ, який є. І він дуже странний інколи. Ми інколи засуджуємо один одного, але в цілому ми знаємо, що коли дійсно важко, ми об'єднуємося, ми підтримуємо один одного, ми жертовні. Я дякую тобі за це, Господь. Боже, ми дякуємо тобі сьогодні за багато речей. І я впевнений, Господь, що тут, на цьому місці, зараз лунають багато молитв подяки тобі. І я молю тебе, Господь, про те, Дух Святий, щоб ця капілка наших подяк, вона завжди була більша, кратно більша, ніж ті потреби, які ми маємо. Ми віддаємо тобі наші потреби, вони в нас є, і їх також немало. Але ми сьогодні приймаємо рішення і хочемо жити життям, Бог, коли подяк буде набагато-набагато більше. Я хочу бути таким, Господь, я хочу бути вдячним тобі. І так, як писав апостол Павло, Господь, щоб ми були вдячними не тільки за те хороше і добре, але щоб ми дякували Богові при всіх обставинах, бо саме так ти хочеш. Я хочу, щоб ти був задоволений. Я хочу, щоб ти дивився на моє життя, на мої молитви, на мій стиль життя, на все, що я роблю, і дійсно пишався мною і говорив, що да, це мій син, це моя донька, це мої улюблені, це мої діти, якими я пишаюсь. Вони роблять те, що треба робити, вони правильні, вони живуть по моєму слові, Господь. Ми дякуємо тобі за це, Господь. Славимо тебе, поклоняємось тобі в твоїй Божій присутності, в присутності Духа Святого. Шануємо тебе, Господь. І дійсно, від чистого серця сьогодні просто кажемо тобі в смиренні, що ми так... Це не просто банальні слова, що ми вдячні тобі за все. Це істина, яка лунає з нашого серця. Я дякую тобі, Господь. Я дякую тобі, мій Небесний Батько. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Амінь. Нехай Бог вас благословить. Божого благословення. Це дійсно так. Я хочу подякувати пастору Лі сьогодні. Знаєте, класна проповідь. Я згадував, сьогодні такий приклад був, до речі. Я згадував, якось ми консультували, прийшла одна сім'я, невіруючі люди. І вони прийшли і кажуть, в нас проблема в сім'ї. І, ну, ти ж не знаєш людей. І я кажу, окей, ну, давайте спробуємо, з чогось почнемо. І я попросив чоловіка, кажу, слухай, ти можеш написати ті речі, які в твоїй дружині, вони тобі подобаються, дійсно. Ну, хоча б принаймні там 25 якихось речей. Я пам'ятаю, він сидів десь хвилин 15-20, там, ну, точно не засікав я час. Він сидів, написав 5. І я кажу, ну окей, ладно, ну 5, хоча б є з чого почати. Я кажу, а тепер давай, будь ласка, напиши так, ну, коротенько, напиши щось, що тобі не подобається, чим ти невдоволений в своїй дружині. Я його зупинити не міг. Він писав, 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 писав. Я потім таки дивлюся, кажу, ну, я вже зрозумів. І розділити, от те, що сказав пастор Ілля, сьогодні формула. Ну, і знаєте, я розумію, чому ту сім'ю, на жаль, на превеликий жаль, не вдалося врятувати. Тому що, друзі, ми маємо завжди, і я думаю, що бути вдячним, от я так для себе прийшов відносно цієї формули, я вийшов так, що бути вдячним – це дисципліна. Ми маємо бути дисциплінованими в тому, щоб знаходити, за що ми маємо сьогодні дякувати. Бо знаєте, наші, ну, мої мислі, мої скакуни.
вони ж завжди, за що ми не вдячні, та не проблема, зараз напишу. А за що ти дійсно вдячний? Зрозуміти це, усвідомити і мати цей список в своєму серці, друзі, це вимагає дисципліни. То сьогодні, друзі, ми будемо дякувати ще і ще Богові. Але сьогодні також є друга частина. Зараз ми чули з вами те, що Бог зцілює. Ви знаєте, я вірю, що Бог, наш Бог є цілитель. І знаєте, якось в моєму житті був такий момент, коли було дуже потрібне зцілення. І багато речей там трапилося, я не буду про це описувати, але до чого я дійшов? Я дійшов до одного дуже важливого висновку, яким я б хотів сьогодні про зцілення Боже, яким би я хотів сьогодні з вами поділитися. Зазвичай ми згадуємо про зцілення тоді, коли нам воно потрібне, так чи ні? Коли в тебе є проблема, коли ми думаємо про лікарів, скажіть, будь ласка, коли в нас все добре в житті? Ні, коли в нас є проблема. Ми згадуємо про лікарів. Ми згадуємо про ліки тоді, коли нам це потрібно. І так само, віруючі люди, ми згадуємо про зцілення, ми згадуємо про Бога. Ми починаємо думати про це, коли в нас в житті щось йде не так. Ну, чомусь так. Але і таким чином, друзі, до речі, що я помітив, таким чином у нас ми думаємо про зцілення, коли в нас є проблеми із здоров'ям. І от тут я зрозумів, що в багатьох людей є отака от річ, що ми, коли мова йде про зцілення, ми чомусь, якимось таким чином, ми чомусь починаємо думати, що зцілення – це є потреба, яку ми потребуємо, тому що ми хворіємо. Тобто, давайте ще раз поясню, ми чомусь, люди так от, через всі ці чинники, що я назвав, ми чомусь починаємо розуміти, що нам потрібно зцілення, тому що я хворію. І якимось чином ми покладаємо, ми кажемо, навіть моляться люди таким, Господи, я зараз хворію, тому мені потрібно зцілення. Господи, в мене зараз проблема, тому мені зараз потрібна відповідь. Господи, в мене є проблема із здоров'ям, тому зараз я потребую, щоб ти його зцілив. І я хочу сказати, друзі, саме це, на мій погляд, на моє особисте переконання, саме це призводить нас до такої проблеми, що коли нам дійсно потрібно зцілення, багато людей чомусь його не отримують. Тому що правда, друзі, яку ми знаходимо в Біблії, вона трошки інша. І сьогодні я хотів поділитися з вами цією правдою. Я назвав цю таку коротеньку проповідь дуже. Я назвав її таким простою назвою, дав її. Його ранами ми зцілилися. Його ранами ми зцілилися. Ми знаємо, про що нам говорить перше посилання до Петра 2:24. Там написано, ранами його ви зцілились. Ранами його. Ми всі знаємо це. Ми навіть повторюємо це. Навіть, я б сказав так, для багатьох віруючих ці слова вони стали такою собі мантрою. Знаєте, що таке мантра? Це от Харі Кришна, Кришна Харі. Люди там повторюють, і ти повторюєш, і потім вже все. Ти дійшов. Ні, друзі. Я хочу вам сказати дійсно, що через його рани ми зцілились. І ось я би хотів сьогодні нагадати, прочитати одне таке місце із Біблії. Це книга пророка Ісаї. Прочиту вам два вірші. Перший вірш, друзі, це 53 розділ, 4 і 5 вірші. 53 розділ, 4 і 5 вірші. Написані такі слова. Звичайно, він узяв на себе наші страждання і терпів наші болі. Але ми гадали, що саме його покарав Бог. Побив і змусив страждати, але його рани були за наші переступи. Його було вражено за наші лихі вчинки. Покарання, що зцілювало нас, упало на нього. І завдяки його ранам ми зцілились. Коли я читав це місце із Біблії, воно перекликається з цим 1 Петра 2:24, але тут воно більш таке розширене, цю Біблію, я раптом побачив не формулу, але щось на кшталт формули, друзі. Я раптом побачив причинно-наслідковий зв'язок зцілення і хвороби людини. Хвороби і зцілення. Чому ми маємо зцілення? Ще раз хочу сказати, багато віруючих людей, ми приходимо до Бога у молитві про зцілення, тому що ми хворіємо. Ще раз кажу, наша хвороба, вона стає причиною, чому ми вважаємо, що ми маємо право на зцілення. Раз я хворію, і Христос сказав, що ранами його зцілився, я маю право на зцілення. Друзі, я хочу вам дати оцю послідовність сьогодні, так їм дати, ви можете її записати собі, або можете потім про це говорити. Я взяв, друзі, все не було раптово, все не було просто так, все не було, ну, я тепер маю право на зцілення. Я хочу звернути вашу увагу на 5 речей, які є ось у цьому вірші. Перше тут ми читаємо, Христос взяв на себе наші страждання. Що це означає, друзі, він взяв на себе наше страждання? Все, друзі, що є причиною
твого сьогоднішнього страждання Христос взяв і добровільно вдягнув на самого себе. Що таке хвороба? Хвороба завжди несе в собі страждання. Хтось хоче сказати, що це так? Це так. Хвороба – це завжди страждання. Будь-яка хвороба. Навіть якщо ця хвороба, ми з дружиною якось треба її було там прибрати за холодильником, вона каже, давай його висунемо. Я кажу, окей, давай. Я взявся і... Я кажу, що вона каже, що це я, ну це неважливо, хтось посунув цей холодильник. І в мене так от така штучка тепер на ногті є, вона трошки відходить. Але я хочу вам сказати, хто бив колись мізинчик, знаєте, про що я говорю? Це страждання. Маленьке, але це таке страждання. Ти такий, ти одразу відчуваєш, це страждання. Знаєте, що зробив Христос? Він добровільно сказав, я беру всі страждання людей, які є, і я вдягаю на себе всі ці страждання. Знаєте, коли ми читаємо, хто з вас дивився фільм «Страсті Христові»? Коли ти дивишся цей фільм, здається, так, знаєте, це просто історія якась, такий, ну не скажу фільм жахів, але це такий фільм болю, я б сказав так. Це фільм болю. І нам здається, ми так дивимося, розуміємо, що Христу, ми завжди, хто плакав, коли ви дивилися цей фільм? Ми плачемо, я пам'ятаю, я плакав, коли там, пам'ятаєте той момент, коли він несе по Віа Долороса той хрест, і він падає, і він хоче пити, його мама, вона бере цю воду, вона підбігає до нього, римський солдат, він її відштовхує, вона падає, вона згадує, як було, коли він був маленький, пам'ятаєте всі ці моменти, я просто так все на себе вдягаю, кажу, Боже, я плачу, тому що як йому було боляче, але я хочу, щоб ми зараз зрозуміли, друзі, це не просто Христу було боляче. Знаєте що? Він добровільно вдягнув на себе страждання. Ці страждання, розмір його страждань, він настільки був великим, ці страждання, вони дійсно помістилися ж в 3 дні всього лише. 3 дні страждань і мук, друзі. Але це було добровільно, тому що він сказав, я знаю, що кожен з людей, коли він буде хворіти, коли вона буде хворіти, він буде страждати. Я маю взяти на себе ці страждання, бо вони будуть страждати, а я хочу, щоб вони не страждали. Послухайте, причина, перша причина зцілення. Христос добровільно взяв твої страждання. Коли ти хворієш, ще раз хочу сказати, наголосити, ми страждаємо, але це вибір, ну не скажу так неправильно, це не вибір, це те, що ми відчуваємо, тому що інколи ми забуваємо, що він взяв на себе наші страждання. Ми забуваємо, ми страждаємо, тому що ми кажемо, ну, знаєте, як, помните, Христос, як там, Христос і нам велел. Христос терпел і нам велел. Друзі, ми іноді терпимо ці страждання, тому що ми забуваємо, що ці страждання колись Христос на себе вдягнув. Скажу вам так, це те, про що ми дійсно забуваємо. Вибачайте, я скажу так, давайте російською скажу так. Це невостребоване чудо. Ми страждаємо, друзі, бо всередині себе ми розуміємо, що зараз інші не страждають. Сьогодні пастор Ілля казав, іноді ми не відчуваємо деяких людей, тому що ми не відчуваємо тих страждань, які вони проходять. Якби ми відчули ці страждання, можливо, повторюсь, можливо, ми би сказали, вау, я не те, щоб ти розумію, мені дійсно прикро, що ти зараз так відчуваєш. Так от, друзі, Христос, перше, він добровільно вдягнув на себе наші страждання. Це ми бачимо з цього віршу. Друге, написано тут, що він взяв на себе біль. Він добровільно, от послухайте, 3 дні, пам'ятаєте, йому учні говорили, скажи лише, зараз прийде легіон ангелів, вогонь зійде з неба. Чи міг Христос це зробити, коли він був на хресті? Скажіть, будь ласка. Міг. Сьогодні, коли людина проходить через біль, через страждання, багато людей, вони терплячи цю біль, їм здається, що її неможливо припинити. Але хочу вам сказати, є чинник, який працює, який можна використати, який треба використовувати для того, щоб зупинити будь-яку біль. 3 дні Христос терпів цю біль добровільно. Чому він її терпив? Навіщо? Навіщо Христос терпів цю біль? Він терпів, друзі, для того, щоб кожен з нас, ми мали змогу. Він мав терпіти. Або він, або ми. І він жодної миті не припинив цієї болі. Коли він був на хресті, це була біль. Але жодного моменту, жодної миті він не припиняв цю біль. Для чого? Для того, щоб сьогодні той, хто проходить через біль, ти розумів, ти усвідомлював, ти знав точно, що ця біль може бути припинена. Я слухав свідоцтво сьогодні, Ксюша сьогодні говорила свідоцтво, Аня говорила. Я думаю, ну чому? Чому з одного боку, чому Бог зупинив цю біль?
З іншого боку, чому ми часто, ми не розуміємо, що ми маємо право на те, щоб ця біль була зупинена. Ми маємо право. Яке я маю право, друзі? Не те, що мені болить, а я маю право, тому що він терпів всю цю біль заради того, щоб я мав сьогодні право сказати: Господи, я вірю, що я можу звільнитися від цієї болі. Ця біль може бути прибрана з мого життя. Третій чинник, друзі, дуже важливий. Якщо ви подивитесь на... От коли ви дивились «Страсті Христові», якщо ви дивились, якщо зараз, от, наприклад, була б картинка Христа, який був на хресті, ви б подивилися, я скажу так, я для себе занотував, кожен квадратний сантиметр його тіла, як ззовні, так і всередині, він був поранений. Він був розірваний на шматки. Ви знаєте, коли плітка, якою його били, вона була на кінцях, в неї були такі шипи, а ще для того, щоб вона заздавала додаткового болю, щоб можна було бити, вони були такі свинцові, вони були зроблені важкими, для того, щоб була швидкість гарна, щоб вона виривала шматки тіла. Знаєте, це, як синяки українською, я не знаю, як буде? Синці, так, да, дякую. Синці, ці синці були не тільки назовні розірвана шкіра, ці синці були всередині. І знаєте, чому Біблія говорить, пам'ятаєте, що бути зціленим, ми молимось з голови до п'ят. Його били абсолютно. Якщо ви подивитесь на це, ви зрозумієте, йому вдягнули цю корону, все з маківки його голови, аж до п'ят воно було розірване. Чому, друзі? Для того, щоб це було відплатою за будь-яку хворобу. Сьогодні хтось каже, в мене хворіє печінка. Там була біль Христа, там було розірване його тіло. Хтось каже, в мене сьогодні болить голова, і там воно було розірване. Хтось каже, в мене сьогодні болить отут, на спині. О, друзі, там було розірвано. Хтось каже, Христос не розуміє, що мені вдається відчувати, бо в мене там, ну, вибачте за такі деталі, але в мене геморой. Я вам хочу сказати, друзі, і там він був розірваний. І там був розірваний. Хтось каже, в мене там проблеми всередині, мені до туалету я не можу дуже ходити. Друзі, і він теж там відчував це. От просто зрозумійте, тіло Христа, ще раз, кожен квадратний сантиметр його тіла назовні і всередині він був розірваний. Хтось каже, ну, ви ніколи мене не зрозумієте. Чесно вам скажу, я дійсно, можливо, і ніколи не зрозумію. Але я знаю, що він розумів, коли був на хресті. Бо кожен квадратний міліметр його тіла, він болів. І Біблія говорить, що ранами його ми зцілились. Там, де в тебе сьогодні є рана, там, де в тебе сьогодні є біль, там, де в тебе сьогодні є хвороба, там було зранене тіло Христа. Четверте. Дивіться, якщо ми подивимось на той вірш, бачите, да, те, що говорю? Ну, все його тіло. Все абсолютно. Ну, де може не бути в тебе хвороби? Будь-яка хвороба сьогодні. Бо я завжди думав, навіщо вони так його, ну, зруйнували абсолютно його тіло? Навіщо? Друзі, це було потрібно для того, щоб сьогодні жодна хвороба, вона не могла сказати, а от там тіло не було вражене. Це я ще хочу сказати, ну так, якщо чесно, це ще дуже таке гуманістичний образ. Бо там написано, що його один з воїнів вдарив його свинцовим кастетом. Щоб ви розуміли, якщо людину вдарити в ніс, і ніс зламається, то знає, що в нього буде наступного ранку. В нього лице буде як подушка, він навіть дивитися не буде. Не буде, ну, навіть очей не буде видно. В цьому стані. Хтось скаже, ну, а якщо там його не вбили? Я хочу сказати, там, де його не били, друзі, коли він йшов по Віа Долороса, написано, що хрест, він був необроблений. Тобто скапки, оці маленькі скапки, вони були по всьому його тілу. Заганяли колись собі скапку під ніготь хтось? Як відчуваєте? Пам'ятаєте? Пальчик весь горить. Ти спиш, і таке відчуття, ця пульсуюча біль. Це те, що відчуває. 3 доби тіло Христа відчувало це. 3 доби. Для чого, друзі? Ранами його ти був зцілений. Немає такої хвороби, друзі. У списку хвороб немає такої хвороби, яка не підпадала під те, де страждав Христос. 4-та річ. Що ми бачимо в цьому? Ми бачимо, тут написані такі слова. Його було вражено за наші лихі вчинки,
покарання, що зцілювало нас, упало на нього. Пам'ятаєте, послання Римляна написано, покарання за гріх – смерть. Покарання за гріх – смерть. Підніміть руки, хто з вас грішив колись? Покарання за гріх мало бути смерть. Що таке хвороба? Хвороба – це той шлях, який призводить людину до смерті. Чому ми можемо, чому ми маємо право, чому ми маємо змогу молитись? Чому в церквах ми говоримо про те, що Бог може тебе зцілити? Ще раз, не тому, що тобі потрібно зцілення, а тому, що Христос взяв добровільно те покарання, яке мав мати кожен з нас, і Він вдягнув його на себе. Ще раз прочитаю ці слова. Покарання, що зцілювало нас. Скажіть, будь ласка, коли людина помирає, що відбувається із хворобою в його тілі? Вона теж вмирає. Ви здивуєтесь, але смерть, вона звільнює від хвороби. Смерть звільнює людину від хвороби. Але Бог каже, я не хочу, щоб ти помирав від хвороби. Тому Він каже, покарання за твою хворобу, смерть, яку ти мав отримати внаслідок цієї хвороби, я покладаю на Христа. Ще раз, покарання, що зцілювало нас, упало на нього. І останнє написано, і тому його ранами ми були зцілені. Друзі, послухайте, якщо сьогодні в тебе є хвороба, якщо є якась проблема, яка атакує твоє тіло, і іноді ти молився, і тобі здавалося, що Бог не відповідає, чомусь Він не відповідає. Я хочу сказати, можливо, одним з чинників було саме те, що ти молився завжди, бо в тебе є проблема. Сьогодні я б хотів, щоб ми в День подяки, ми звернули увагу не на те, що це зцілення, друзі, воно, ми маємо на нього право, не тому, що в нас є проблема або хвороба, ми відчуваємо себе погано. Друзі, щоб ми з вами зрозуміли, що ми маємо право на зцілення, бо Христос це зробив. Христос це зробив. Він зробив абсолютно все, що потрібно для цього. Три прості речі. Перше, ти маєш дійсно бути впевнений, що ти прийняв Христа своїм Господом і Спасителем. Ти прийняв його. Знаєте, коли для людей кажуть прийняти Христа Господом і Спасителем, я пам'ятаю, як це відбулося в моєму житті, і на превеликий жаль, я бачу, що багато людей, приходячи до Христа, ми приходимо так, знаєте, ну окей, давайте там, якщо ви хочете вже, ну давайте, прийму. Знаєте, опціональне прийняття Христа. Я прийму Христа. Якщо така умова для зцілення, не питання, я його прийму. Ні, друзі, це не опціональна річ. Це просто ми маємо зрозуміти, що в чиємусь житті, в даному випадку, в житті Христа відбулось оце. Він постраждав за мене. Чи готовий ти його прийняти, чи ні? Це вибір, на який має відповісти кожен з нас. Це та пропозиція, яку Христос має для нас. Він не пропонує, деякі кажуть, якщо ти хочеш бути звільненим, прийди до Христа. Якщо ти хочеш бути зціленим, прийди до Христа. Я б трошки підкоригував це, я б сказав так. Христос постраждав за твоє зцілення, і ти маєш змогу його прийняти. Але не насамперед не зцілення, а того, хто це зцілення гарантував своєю смертю. Того, хто виборов це зцілення для тебе. Друзі, ми приймаємо Христа не тому, що в мене проблема, а ми маємо говорити про те, що я приймаю Христа, тому що я ціную того, хто полюбив мене. Того, хто віддав своє життя за мене. Того, хто заплатив ціну за моє зцілення. Того, хто заплатив цю ціну. То сьогодні я б хотів, щоб кожен з нас зараз, давайте ми схилимо голови, і я б хотів, щоб ми зараз молилися. Насамперед не про зцілення. Насамперед я б хотів, щоб кожен з нас сьогодні, ми знову і знову мали змогу примиритися із Христом. Можливо, хтось з вас вже молився, і слава Богу. Можливо, хтось зараз буде молитися вперше, і хтось зараз, можливо, приходячи до Христа, ви до кінця ще і не усвідомлюєте, що відбулося на Христі. Але я хочу сказати, сьогодні саме той час, коли ти дійсно можеш прийняти Христа своїм Господом і Спасителем. Прийняти Його. Це означає сказати, Христос, я хочу тобі повірити. Я хочу повірити у все, що я почув. Я хочу це відчути в своєму житті. Кожен, поговоріть зараз просто із Богом своїми словами, такими, якими у вас є прості слова. Прості, ваші слова. Не навчені слова молитов, а прості свої слова, які виходять від вашого серця. Можливо, сьогодні у вас є багато розчарувань, багато болі. Можливо, є у вас сьогодні, навіть ви їх формулюєте як претензії до Бога. Окей, скажіть йому про це. Скажіть йому, тому що і за ці претензії Христос постраждав на Христі. Кожен клаптик його тіла був уражений для того, щоб сьогодні ти міг прийти і сказати, Христос, я схиляюсь до тебе.
Давайте зараз ми будемо молитися цією молитвою, молитвою, коли ми благаємо і просимо Христа про примирення нашого життя із Його запропонованим спасінням. Дорогоцінний Небесний Батько, я приходжу зараз до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Я вірю, що на Голгофському хресті Твій Син Ісус Христос помирав за мене. Він був уражений. Його тіло було спотворене для того, щоб подарувати мені новий шанс. Дорогий Христос, я прошу Тебе, омий мене своєю кров'ю. Я визнаю, я жив без Тебе, і я був грішним. Я грішник. Тому я приходжу до Тебе, і я прошу Тебе, прости мені кожен мій гріх. Дорогий Ісус, омий мене своєю кров'ю. Увійди в моє серце. І прямо зараз стань моїм Господом і Спасителем. Я вірю, що на хресті Ти дивився мені в очі. Ти дивився мені в очі. Ти страждав, щоб сьогодні я не страждав. Тобі боліло, щоб сьогодні не боліло мені. Я вірю, що Твоє серце сповнене любов'ю. Тоді і зараз воно чекає на мене. І я дякую Тобі за те, що Ти простив мене. За те, що Ти увійшов в моє серце. І з цієї миті і назавжди Ти будеш мій Господь, мій Спаситель, а я Твоє дитя. Амінь. Знаєте, друзі, це проста молитва, але ця молитва, саме вона є передумовою того, що людина може вірити. Знаєте, я думав, чому деякі люди сприймають, коли їм говорять про Бога і те, що Бог зробив, чому вони не можуть це повірити, друзі? Це дуже просто. Для того, щоб повірити, ти маєш прийти з подякою за те, що Він зробив. Ти маєш усвідомити це. Тільки усвідомлення того, що Христос зробив для мене на хресті, ось це усвідомлення, друзі, воно руйнує все. Воно бере тверде серце, і воно робить його абсолютно м'яким. Воно робить людину, яка не мала жодної надії, вона дарує надію, воно приносить це надію. Тому сьогодні, друзі, я хочу сказати, все, про що ми говорили, все, про що я говорив, я знаю, що Христос, Він дійсно має це для тебе, Він має в твоєму серці. І друга умова, друзі, ти маєш повірити. Ти маєш просто в це повірити. Як повірити? Я не знаю, як повірити. Ти просто маєш це вірити. Ти просто маєш це вірити. Вірити в своєму серці. Скажіть, будь ласка, хто з вас іноді, коли ви проходите повз, ви перевіряєте, це я чи не я? От ви бачите своє відображення в дзеркалі, ви що перевіряєте? О, а, та, я, точно я. Ви ж не перевіряєте, так? Ви дивитесь, як там в мене, все, чи все окей. Але ви ж знаєте, що це ви. Вам ж не треба дивитися в дзеркало, щоб перевірити, що ви є, що ви живий. Хто з вас підносить отак дзеркальце? Запотіло, а ще живий. Ми ж не перевіряємо цього, друзі. Ми віримо, тому що ми це приймаємо. Ми прийняли це. Якщо ти прийняв Христа з Господом і Спасителем, ти не перевіряєш цього. Ти приймаєш вірою все, що Він тобі говорить. Ти приймаєш, ти наповнюєш цим своє життя, ти наповнюєш цим своє серце, і твоє життя, воно починає змінюватись потихеньку. Але ще й, друзі, іноді є, коли ворог, він такий, він же ж підступний, він знає, що він каже, а подлинно ли сказав Бог? А чи дійсно це так? І ось такі моменти, друзі, дуже важливо, щоб хтось міг за тебе молитися.